Декілька днів тому думав, готувався, проводив аналогії, паралелі. Мені здалося, що так, комерція, піар, комунікація, вони дуже схожі. Вони про спілкування, донесення інформації, репутацію. Ну, ви розумієте, репутацію ж заробити треба. Тобто вона ж, вона завжди якась є. Але це не те, що ти можеш там отак раз і дістати якусь репутацію. Це треба працювати над репутацією. Так само, як і втримати її обов'язково. Як можна втратити отак, а Ви знаєте, мені колись така сподобалася фраза про гроші. Кажуть, що гроші ніколи не мають стану рівноваги. Тобто вони або збільшуються, або зменшуються. Тобто ти або втрачаєш гроші, або заробляєш гроші. Мені здається, так само з репутацією. Тут ніколи не можна спочивати на лаврах. Дмитро, вітаю вас. В мене така велика стратегічна мета і ціль на нашу сьогодні розмову. Багато в ЗМІ, багато в різних інформаційних каналах є інформація про Метінвест, про продукт, про продажі, про ринки, але все це воно розпорошено і в різних каналах окрема інформація. Там десь про показники, там десь про ринки, там десь про наші нові ініціативи. Сьогодні в мене ціль зібрати пазл в одну зрозумілу канву, де ми за однією розмовою зможемо відкрити і поєднати все, що було окремо, і, можливо, в цьому великому поєднаному знайти щось цікаве і нове. Ну, щоб зібрати пазл, треба спочатку його розібрати по частинам, а потім щось зібрати. Перша частина – ринки Метінвесту. Причому в двох фокусах. До початку повномасштабного вторгнення, фактично майже 3 роки тому, і сьогодні. Цей шлях зміни, трансформації. Що змінилося в географії наших продажів, в тому, де ми зменшились, де ми збільшилися, або куди ми йдемо? Ну, якщо брати ринки Метінвесту до війни, то це, звичайно, була більша географія. Більша географія, тому що в нас було більше продукції. Я говорю зараз про сталь. Тому що у нас же ж різні є продукти. Так. Зараз поговоримо про сталь, можемо поговорити потім про залізорудну сировину, про вугілля, навіть можемо про якісь byproducts поговорити. Але цікаво, почнемо про сталь. Значить, у нас вже немає Маріупольської площадки, це серйозно змінило бізнес-модель. В нас немає товстого листа, в нас суттєво зменшився обсяг рулонів, гарячокатаних, холоднокатаних, оцинкованих. В нас зник всляп як продукт і як напівфабрикат, який ми використовували на наших європейських активах. Тобто з великого продавця слябу ми перетворилися на великого покупця слябу. І географія, відповідно, зменшилася, і ми сфокусувалися найбільш привабливих для нас ринках з точки зору ціни, з точки зору логістики. Як тільки почалася війна, звичайно, були повністю перекриті морські шляхи. Ми не могли відвантажувати морем, точніше, не могли відвантажувати з Чорного моря, зрозуміло, з Маріуполя. І змушені були все вести на кордон, відповідні там пробки, відповідний доступ навіть до перевалок, але не тільки до перевалок, ще й до портів польських або портів румунських, через які ми відвантажували частину нашої продукції. І, звичайно, це суттєво обмежило нашу географію і суттєво підвищило собівартість логістики. Але це заставило нас відпрацьовувати найближчі ринки, найближчих до нас покупців. І ми знайшли багато нових покупців.
Ну і ще відбулося те, що і Європа відкрила для нас свої ринки в тому сенсі, що не продовжувала антидемпінгову пошліну, антидемпінгове мито, яке було на наші гарячкатані рулони. І також прибрало для України режим квотування, що збільшило нашу можливість відвантажувати на європейський ринок. І на європейському ринку також відкрилася для нас певна ніша в тому сенсі, що кінцева продукція російських виробників, вона перестала поступати на європейський ринок. Ми говоримо про кінцеву продукцію. Тобто ми отримали фізичні обмеження в логістиці, але з іншого боку отримали можливості в плані привабливості виходу на ринки. То ми дістали доступ на певні ринки. І тому, якщо говорити про наші ринки зараз, це в основному, звичайно, європейські ринки для продукції наших українських окремів, окрім чавуну, окрім заготовки. Тому що чавун в основному ми постачаємо на американський ринок. Ну і заготівку постачаємо на різні ринки, тому що там дуже динамічний ринок, і буває таке, що в Латинській Америці раптова ціна стає більш привабливою, ніж в Турції. Тому що Турція, вона переповнена російською продукцією по зниженим цінам. І бувають певні парадокси. Ринок, який знаходиться далеко, стає більш привабливим. Наприклад, якщо, не дивлячись на логістику, наприклад, якщо ми говоримо про чавун, то європейський ринок чавуну, він гірший для нас, ніж американський. Це дивно, тому що, здавалось би, повинен бути краще. Але на європейський ринок існує доступ російського чавуну, що знижує ціну. Американський ринок, він не працює з російським човуном, працює тільки з неросійським, будемо так говорити. Це, власне, український, бразильський. І це робить ринок певною мірою більш привабливим. Тому ринки сталі, вони сфокусовані навколо України, власне, України, тому що український ринок, він також, незважаючи на війну, так, він просів, але він є, і він споживає. І європейський ринок, більшою мірою східноєвропейський, який ми можемо довести по землі, але також і південноєвропейський, західноєвропейські ринки. Тобто це такий блок кінцевих продуктів українських. Звісно, що для європейських активів, плоских, основний ринок він був раніше і залишається європейський. Для нашої болгарської арматури знову ж таки відкрилась певна можливість в американському ринку, тому що для нас було зроблено виключення з 25% мита, який існує на імпортну сталь в Сполучені Штати. Тобто це виключення стосується, власне, прокату українського виробництва або, точніше не або, а також на прокат, що виробляється в Європі з українського напівфабрикату. Тобто, якщо ми робимо на нашому заводі Промет-Стіл арматуру з заготовки виробництва Кам'ятсталі, то вона поступає в Америку без мита. Тобто це такі певні можливості, які ми взяли. Що стосується залізорудної сировини, в нас також, як і були, це Європа і це Китай. Два основні наші ринки. Після того, як відкрилося Чорне море, ми поновили наші відвантаження в Китаї. Поступово ми знижуємо вартість фрахту. Зараз останнє судно ми зафрахтували 24 з центами долара. Це фрахт з Одеси до Китаю. Це доволі низька. Це вже наближено до воєнних. Це вже наближено до дуже низьких довоєнних. Тут вдається працювати з цим параметром і збільшувати кількість судновласників, котрі хочуть заходити в Чорне море і мають апетит на цей маршрут з Одеси до Китаю. Але
все одно більш привабливим залишається наш європейський ринок, і тому все, що ми можемо, ми намагаємося відвантажувати європейським нашим споживачам, більшою мірою тим, що знову ж таки знаходяться в Східній Європі, але от ми змогли за період війни також завоювати нових покупців нашої залізорудної сировини, наприклад, компанію SSAB. Ми в основному відвантажуємо на їх фінський завод через польські порти. І от вони стали одним з постійних, ми вже працюємо з ними в рамках річних контрактів, постійним споживачем окатків об'єднаного ГОКу. Так, по ходу питання, чи змінилися якісь вимоги до якості, відповідно, якщо нові клієнти, нові країни, чи це достатньо тої якості, з якою ми звичайно працювали, чи є додаткові вимоги? Наскільки вимогливий сьогодні клієнт, особливо новий, який нас не знав до цього? Змінилося, як сказати, вимоги до якості, вони поступово змінюються з тим, як змінюється і пропозиція, новітні технології з'являються виробництва. Але для нас відбулося така зміна, що на європейський ринок ми відвантажували продукцію Запоріжсталі та комбінати імені Ілліча. І продукція комбінату Ілліча, вона була, будемо так казати, з більшим діапазоном якості, тому що це був новітня машина, побудована не так давно, і новітній реконструйований стан. Тобто ми могли виробляти цілий спектр, широкий спектр продукції. На жаль, чого зараз нема, і ми змушені йти з обмеженим асортиментом до наших європейських клієнтів. Полагаючись на запорізьку продукцію. І вимоги, які ми зараз ставимо перед нашими запорізькими металургами, вони більш жорсткі, ніж були до війни. Тому що зараз вони змушені, хоча б частково компенсувати втрату комбінату Ілліча. Тобто, і це для них такий дуже серйозний челендж, тому що обладнання в них не змінилося. Але вони молодці, вони справляються з цією задачею. Не без проблем, звичайно, бувають і випади, бувають і проблеми, але в цілому ми знайшли нашого споживача. Звичайно, це в основному споживач, який виробляє hollow sections або трубу, так по-простому, профільно в основному для конструкційних потреб, але тим не менше цей споживач в Європі є, і ми змогли знайти ту прийнятну якість для нього і той відсоток в своєму гаманці, який він нам віддає. Ми завжди казали, і зараз ще більше кажемо, що європейський ринок для нас як рідний домашній. Наскільки ця зміна, як ви кажете, ми почали більше продавати, в нас більше можливості з'явилися економічні, наскільки ми стали і сприймаємось, можливо, в Європі вже як європейський гравець, наскільки ми вплинули, отримали свою частку в рамках європейського ринку, чи ми дійсно стали інтегровані в не як прийдешній гравець в європейську економіку, а як частина повноцінної економіки Європи. Як ми плануємо, Україна – це Європа. Реальність вона така, Україна не входить до Європейського Союзу. Тому ми юридично не є європейським виробником. Це треба розуміти, тому що можлива зміна політики, можливі певні дії з боку наших конкурентів європейської спільноти, котрі можуть застосовувати різні тарифні обмеження і так далі, і так далі, і так далі. І це реальність. І це реальність. Звичайно, що ми, так би мовити, вважаємо себе європейським гравцем. Ми надаємо такий сервіс нашим клієнтам, котрий надають йому європейські виробники, а в багатьох випадках навіть і кращий сервіс надаємо. Тобто в цьому сенсі так.
Але ми повинні розуміти, що юридично це поки що не так. І ці преференції, котрі ми зараз маємо, вони можуть змінитися. Це треба розуміти. І тому треба працювати з цим. Ну і нам, власне, як найбільшому виробнику сталі в Україні і постачальнику на європейський ринок, також і на державному рівні, на міждержавному рівні треба над цим працювати. Добре, які в нас є плани на рахунок цього, тому що зрозуміло, що поки нас розглядають як виробника українського, у нас відповідні можуть бути обмеження, або конкуренти відповідно до там юридичного статусу можуть по-іншому ставитись. Новий проєкт нового заводу в Італії. Наскільки він може змінити цю ситуацію? Що він зробить для групи? Тому що вертикальна інтеграція, на якій фокусувалося, вона змінилася з 2022 року, фактично. Бізнеси почали працювати відокремлено в певній мірі. Ми втратили сляб, який був з Азовсталі, і нам необхідно було купувати ззовні. Як ми з цим справляємось? Хочеться сказати хорошу річ до наших металургів, до металургів Кам'янсталі і Запоріжсталі. Вони змогли, і вони зараз можуть виробляти сляп. Угу. Звичайно, це таке виробництво, воно багатостудійне. Да? Тобто ми робимо сляп не литий, а катаний. Ми сталь можемо виробляти на Кам'янсталі, а цей сам сліток розкатувати на слябінгу на Запоріжсталі. Це все серйозно впливає на собівартість виробництва. Але в нас така можливість є, і ми такою можливістю користуємося. Для певного асортименту наші європейські активи споживають запорізький сляп. Нам може бути це доволі вигідно також відвантажувати собі запорізький сляп. Але взагалом ми знаходимо більш вигідний для нас збут нашої сталі в рулоні. Тобто нам вигідніше робити це в рулоні, ніж робити сляп. Але тим не менше це ми можемо робити. Ну це так, як кажуть, к слову. Стосовно вашого питання, будівництво нашого заводу в Італії, воно не змінить позицію українських виробників, як європейських. Ця позиція не змінить. Але, звичайно, це суттєво посилить присутність України і присутність Метінвесту на європейському ринку, котрий великий ринок, і в Італії. Італія великий імпортер, близько 5 мільйонів тонн вони імпортують. В залежності від ситуації на ринку, вони імпортують рулону і багато імпортують поза меж європейської спільноти. Тому будівництво Адрії, а Адрія це буде найсучасніший завод в Європі. Тобто з найкращими технологіями. Тобто конкурентно це буде найбільш технологічно розвинений завод з усіх тих, що існують. З точки зору часу будівництва, з точки зору того, що ми робимо цей завод в співпраці з Даніелі, який є виробником металургійного обладнання. І в них є ідея, крім того, щоб цей завод просто збудувати, в них є ще ідея зробити з цього заводу певний шоурум, тобто показувати його іншим металургам, що вони можуть зробити, щоб ти також купували. Тобто вони зацікавлені в тому, щоб зробити цей завод за останнім словом техніки, і вони технологічно суперрозвинена компанія. Тому ми сподіваємося і не безпідставно сподіваємося на те, що це буде технологічно один з найкращих заводів в Європі. Це невеликий завод, доволі мобільний, електрометалургія, зелена сталь, виробництво 2,7 мільйона тонн гречкатного рулону на ринку Італії, де я ж кажу, що імпорт був 5. Тому це завод побудований на ринку збуту, завод побудований на морі, П'ямбіно, це прямий вихід до порту, тобто це можливість постачання сировини по морю в тому числі, але також можливість відвантаження продукції
морем, що досить привабливий спосіб. Наприклад, навіть в рамках Італії Угу. зачасту продукція відвантажується морем. Тобто, якщо, наприклад, нам відвантажує сляби завод в Таранто, то він не везе їх через всю Італію. Він завантажив на судно, і воно прийшло в Монфальконе або в Маргеру. І так само він відвантажує іншим своїм клієнтам по морю в рамках Італії. Але зрозуміло, що якщо ти на морі, то ти можеш не тільки в Італію, то, будь ласка, ти можеш всю Європу відвантажувати. В разі, якщо буде... Ну, ми не плануємо багато відвантажувати поза межі Європи, але бувають різні динаміки ринку, тобто можливо відвантажувати і в Туреччину, Північну Африку і так далі. Тобто географічне розташування цього заводу дуже добре і дуже привабливе. Тому це такий проєкт, на котрий ми покладаємо великі надії. Це найбільший проєкт, що поки що робив Метінвест. Він непростий, тому що ми будуємо, власне, великий завод. Ну, у нас є досвід роботи в Італії, в нас там вже є 2 заводи, але все одно ми ж розуміємо, що в основному наші компетенції, в компетенції нашої команди, вони здебільшого реалізовувалися в Україні. І тому нам треба буде робити великий шлях, в тому числі, щоб і команду, певно, підібрати туди, яка зможе там працювати, і навчитися працювати на цій території. 2 питання додаткових щодо італійського заводу. Перше, який зв'язок буде з українськими підприємствами? В чому і який? А друге питання стосується того зауваження, що це буде шоурум для Даніелі, щоб вони могли показати, як технології працюють. Чи буде це шоурум також для нас, як приклад того, як ми плануємо модернізувати українські активи? Ну, який буде зв'язок? Зв'язок може бути, коли ми... Ну, це електрометалургія, так? Тобто це з сировиною. У нас тут є металобрухт, HBI та човун. Тобто перше, що ми будемо постачати туди, це чавун. Але вся ідея полягає в тому, щоб менше чавуну постачати, щоб це була зелена сталь. Тому, коли ми зробимо проєкт по виробництву HBI, брикетів, то також ми зможемо ці брикети постачати на цей завод. Брикети зроблені з нашої залізної руди. Кривий Ріг? Кривий Ріг, да. Тобто це от такий зв'язок і така синергія. З точки зору технологічної, безумовно, коли ми будемо розвивати і модернізувати наші українські металургійні комбінати, ми також маємо план, ви знаєте, що ми маємо план цієї модернізації, в залежності від сценаріїв розвитку ринку, то досвід такого проєктного менеджменту, який ми дістанемо в Італії, ми зможемо використовувати і тут, але також і технологічні рішення. Питання щодо не тільки нашої присутності, а нашої присутності в рамках Європи і присутності нашого сусіда, терористичної країни, з якою сьогодні війна. Вони присутні на ринку Європи, і це створює певні неконкурентні якісь ситуації для тих, хто не готовий використовувати російську продукцію, а хтось закриває очі і використовує. Як європейцям, які абсолютно повністю в більшості підтримують Україну в рамках війни, як їм пояснити чи змінити ставлення в економічному плані, щоб пояснити, що підтримка економічна і робота з російською продукцією – це також частина підтримки фактично Росії і не підтримки України? Ви розумієте, ми стикаємося з певною реальністю, яка існує в правовому полі, і ця реальність, вона не завжди така, як ми хочемо. Тому ми маємо зараз квоту на постачання російського напівфабрикату на європейські ринки. Це стосується заготівки, це стосується слябу, в першу чергу, найбільша квота, а також стосується товарного чугуну. Ця квота, вона зменшується. Вона з часом зменшується і, по суті, повинна зійти на нівець. Звичайно, що компанії, котрі використовують цю продукцію, вони дістають певну конкурентну перевагу, тому що
зараз росіяни вони змушені продавати за зниженими цінами цю продукцію. Це створює певним чином дисбаланс на ринку. І ми це підкреслюємо, ми це говоримо на різних рівнях нашої комунікації, на галузевому рівні, на міждержавному рівні. Про це говорять в тому числі наші державні діячі, зокрема от на зборах по планах по реконструкції України. Наш перший віце-прем'єр, міністр економіки Юлія Свериденко, вона підкреслила знову це питання. І в тому сенсі ми маємо певну підтримку держави, але ця ситуація вона існує, і нам треба конкурувати в цьому середовищі. І окрім того, що на це наголошувати, треба працювати. Треба працювати, і наші європейські активи, вони працюють. Якщо ми говоримо, наприклад, про Траметал. А от якщо ми говоримо про Вальсідер, зараз, коли ринок важкий, ринок низький, ми змушені зупиняти. Фактично внаслідок неконкурентного. В такому сенсі і за рахунок цього також. Тому що якщо б цього не було, то ціни б на європейському ринку були вищі і, можливо, тоді б Вальсідер також мав певну нішу. Якщо ми покрили питання географії нашої роботи в Європі, питання до тоді кінцевого використання нашої продукції. Де вона в більшості використовується, в яких галузях, наприклад, кажуть, що, наприклад, в Лондоні чи не кожний другий хмарочос новий з нашої сталі? Так, тому що в нас є Спартан, да, котрий виробляє товстий лист, який використовується в будівництві. І, звичайно, що багато конструкцій сталевих, вони зроблені зі сталі, яка була прокатана на Спартані. А також, маючи там певний форпост, ми також постачаємо туди продукцію з виробництва Траметала. Раніше це все було зроблено з української сталі. Зараз це зроблено частково з української, але в основному не з української, в основному з китайської або власне ж з європейської. Нашими підприємствами просто в такій ситуації. Нашими європейцями, да. І тому багато що зроблено з нашої сталі, в тому числі, наприклад, круїзне будівництво після початку війни одним з основних постачальників Фінкантьєрі, одного з найбільшого в Європі підприємства по будівництву круїзних лайнерів. І там також є наша сталь. В прямому сенсі воно подорожує. В прямому сенсі подорожує, ви праві. Звичайно, фокус української сталі, що споживається на українському ринку, зараз змінився. Багато оборонних, фортифікаційних конструкцій, майже всі, вони зроблені з української сталі, з сталі виробництва Запоріжсталі, в тому числі Кам'ятсталі, арматура. Ми бачимо, які ми робимо блоки, бліндажі, де зараз облаштовуються і командні центри, і центри відпочинку, і військові госпіталі. Тобто це зараз використовується наша сталь. Це сьогодні саме в Україні. Ви торкнулися теми, що вже проходять заходи, де ми, зрозуміло, плануємо або дивимося на потенційну відбудову України після закінчення війни або активної фази. Який потенціал ринку України в цьому плані? Потенціал, зрозуміло, що він є великий. Якщо ви берете розвинену економіку, а це і буде Україна, там навіть більший цей показник. Але принаймні 300 кілограм на душу населення повинна Україна споживати. А на перших етапах може і більше. Може і 400. Наприклад, Китай до сих пір він споживає 550. Це в основному за рахунок інфраструктурних проєктів, тобто будівництво. Будівництво споживає багато сталі. Тому яку цифру населення України ви зараз візьмете, помножте її на 300 або на 500,
або навіть може і на 600 на певних проміжках часу. Ось ви маєте потенціал споживання сталі. Це з точки зору потенціалу, з точки зору кількості. З точки зору галузей, звичайно, це буде будівництво. Будівництво, тому що відбудова, перше, що буде, це буде відбудова інфраструктури, також відбудова житла. І це перше, куди буде йти. Потім, звичайно, треба дивитися, які виробництва будуть розвиватися. Чи буде розвиватися автомобільне виробництво, чи буде розвиватися виробництво білої техніки, чи буде розвиватися виробництво жовтої техніки, тобто екскаватори, різні машини, промислове виробництво. Всі ці галузі, вони були присутні в тому чи іншому обсязі, вони були присутні в Україні до війни. Тобто є певний потенціал розбудови, але це питання, таке, напевно, більш складне і потребує багато інвестицій. І це, на мій погляд, є основним питанням. Питання – це, які будуть гарантії безпеки. Тому що інвестиції потребують стабільності. І якщо ми будемо говорити про будівництво заводів на території України, то для цього повинні бути певні гарантії безпеки, щоб інвестори вкладали гроші. Зрозуміло, що навіть з меншими гарантіями безпеки будуть вкладатися певні гроші в інфраструктуру, але для того, щоб дійсно інвестиції почали надходити в Україну, то повинен бути возврат на ці інвестиції. Інвестор повинен заробляти гроші. Це повинна бути стабільність. І це питання таке доволі відкрите, воно обговорюється на багатьох майданчиках. І ми бачимо, що в нас є плани. В нас є плани реконструкції та модернізації наших виробництв в залежності від того, які галузі споживання будуть в основному присутніми в Україні після закінчення війни і після початку реконструкції. Наскільки сталеве виробництво може бути привабливим з точки зору якраз відбудови, коли потрібно робити швидко, без того, щоб загубити якість? Сталеве виробництво, воно в основному стосується виробництва не залізобетонного, так? Це маєте на увазі. І зараз в Україні виробляється певна продукція, але виробництво балок та швелерів низьке, майже немає його. І виробництва товстого листа нема. Тому з чого нам зараз робити сталеве виробництво? Так, можливо, певні конструкції робити з профільних труб, з hollow sections. Та? І це в основному, що ми зараз просуваємо на ринку, просуваємо технології виробництва з hollow sections. Але для того, щоб ми мали можливість, як Метінвест, постачати продукцію для сталевого виробництва, нам треба його відновити. Нам треба відновити виробництво товстого листа, нам треба відновити виробництво сортової продукції, фасонної продукції. І це можна зробити за рахунок підприємств, котрі існують, за рахунок модернізації Кам'янсталі, Запоріжсталі, але також це можна зробити за рахунок придбання певних підприємств на європейському ринку. Ми розробляємо також і ці можливості не тільки для будівництва нового заводу, про який ми з вами тільки що поговорили, а також придбання існуючих підприємств, власне, які можуть взяти участь у відбудові України з точки зору сталевого виробництва. Тому що ви правильно сказали, воно більш гнучке, тобто можна робити конструкції, робити різні архітектурні форми, також можна робити швидше. Але для цього потрібно також розвивати фабрикейторів, заводи, котрі ці металоконструкції будуть робити. Тобто це в необхідній кількості. Да, в необхідній кількості. Тому це такий шлях. Це окремий. Це шлях. Декілька паралельних шляхів. Так, це шлях. Ми повинні розуміти, що до цього треба готуватися. І нам треба готуватися. Тому що
Зараз дуже багато постачальників імпортної продукції дивляться на реконструкцію України. І ми під час реконструкції, як Метінвест, зіштовхнемося з конкуренцією іноземних виробників. Абсолютно. Да, і це також треба розуміти. Вже зараз ми сильно конкуруємо з імпортною сталлю на території України, яка приходить з Туреччини, яка приходить з Європи, яка приходить з Китаю. Тобто святе місто пусто не буває. І якщо тут буде споживання, Да. то буде і конкуренція. І нам треба до цього готуватися. Ви зауважили, що є великий наплив імпортної продукції саме з Туреччини, наприклад, але Туреччина з іншого боку багато купує в Росії. Чи неможливий варіант сьогодні, що російська сталь потрапляє до Туреччини, проходить певні етапи обробки, і далі вона може попадати до нас навіть сьогодні? Ну, я не можу вам цього сказати, тому що треба, власне, контролювати. Постачальники декларують, що такого нема. Напевно, повинна бути довіра до цих постачальників, але сказати з точністю, що важко. Ту продукцію, яку ми завозимо, ми перевіряємо, ми беремо певні декларації. Ми більш прискіпливі до цього. Да, я сподіваюся, що інші також за цим слідкують і відповідально до цього ставляться. Пройшлися по географії виробництва. Що про географію продажів? Де ми фізично знаходимося, а де ми можемо дотягнутися? Як ми з цією сіткою продажів працюємо по світу? Ми закрили певні офіси, але в нас залишилася доволі потужна мережа. В основному вона зараз сконцентрована в Європі. В нас є офіси, в нас є дистрибуційні склади в різних країнах. На Близькому Сході є офіс в Китаї. Тобто в нас працює мережа як офісів, так і наших агентів та партнерів. Тобто в нас є зараз можливості, достатні можливості інфраструктурні з точки зору присутності наших людей продавати нашу продукцію. Ми її зберегли, цю мережу. Ми більше фокусуємось на зростанні власних офісів продажів, чи більше працюємо з партнерами? Ну, це залежить від того, наскільки цей ринок є стратегічним. Якщо ми постійно присутні на ринку, ми відкриваємо офіси і починаємо самостійно продавати нашу продукцію кінцевим споживачам або безпосередньо дистриб'юторам, які далі там її або оброблюють, або продають далі в роздріб. Тобто в нас така філософія продажів. Звичайно, в деяких регіонах, де ми присутні не постійно, а спотово, ми можемо працювати також і через партнерів. Ми склади свої будуємо, чи ми в оренду беремо? Як ми? В Україні у нас здебільшого власні склади, в Європі більш орендовані. Розумієте, це як сказати? Склад – це сервіс, який ти надаєш своєму споживачу. Тобто склад обумовлює рівень сервісу, який ти надаєш. Угу. Якщо ти орендуєш склад, то ти є залежним від того сервісу, що цей склад надає. Якщо він видає низький рівень сервісу, то твій споживач дістане низький рівень сервісу і він не буде з тобою працювати. Тому треба дивитися, що є в наявності на ринку. Якщо є склади, котрі можуть давати нормальний сервіс, їх можна орендувати. А якщо їх нема, то це треба або розвивати рівень сервісу цих партнерів, або будувати власні склади. Що ми робили останнім часом? Які плани може на майбутнє в цьому? Останнім часом ми власні склади розвивали в Україні. Криті склади як в Дніпрі, так і на Західній Україні. Ми розвивали в Польщі. В Польщі орендовані склади, перевалки, тому що там же треба перевалювати з широкої на вузьку колію, але також і дистриб'юцію. У нас і були склади в Європі, в Антверпені, наприклад, але там вони, зрозуміло, що орендовані, і там вони не є великі, і вони просто такою як перевалкою працюють.
А в Польщі у нас там повноцінні дистриб'юційні склади є, тобто ми можемо продавати меншими партіями. В Україні зрозуміло, що у нас мережа з 17 сервісних центрів, і ми доволі серйозно присутні з власною мережою дистриб'юції. Питання на рахунок внутрішньої системи управління комерційною функцією, тому що до 2022 року були одні функції, один підхід. Після 2022 потрібно було змінювати, і з'явилася не тільки дирекція з продажів, а вона розширилась, стала комерційною дирекцією, отримала декілька функцій, які почали працювати в одній системі. Як відбувалася трансформація, можливо, які зміни відбулися, що ключове ставили в 22-23 і до чого сьогодні прийшли? У 22-му ми ставили взагалі ключове це було можливість довести нашу продукцію до наших клієнтів, тому що не було такої можливості. Тобто треба було розвивати нові логістичні шляхи через західні кордони, їх не було. Їх треба було все по-новому робити. А потім відновлювати старі логістичні шляхи. Тобто відновлювати можливість роботи з українськими портами, а також судновласниками, забезпечити їм можливість проходу і так далі. Тут працювала не тільки наша дирекція, тут працювала вся компанія. Офіс генерального директора робив там дуже... Відкриття портів було важливим абсолютно для всіх. Такі важливі речі для того, щоб це стало можливо. І, звичайно, комерційна дирекція, логістична наша функція, це безпосередня відповідальність, так робили багато в цьому напрямку. І це об'єднання, воно, в принципі, я вважаю, воно було правильним. І, може, його треба було зробити і без війни, тому що виникла можливість такої синергії між продажами, логістикою. Ми нашу цінностну пропозицію збільшили, рівень сервісу для клієнтів виріс, потім обмін експертизами між закупівлею і продажем. Це відбулося, і в тому числі ми бачимо зараз, і ротація у нас відбувається, і деякі співробітники, котрі працювали у нас в продажі, а також, наприклад, в маркетингу, зараз працюють в закупівлях. Ця модель, вона використовується в багатьох компаніях. Тобто комерційна функція, що включає в себе закупівлі, продажі і логістиці, це не якась модель, яка була винайдена на Метінвесту, це існуюча модель в багатьох компаніях. Тому зараз ми, звичайно, працюємо більше над ефективністю. Це значить підвищувати сервіс для наших клієнтів і знижувати його собівартість. Це основні фокуси, на котрих ми зосереджені зараз. Які цифрові діджитальні інструменти, інновації ви використовували і що нового з'являється зараз? Звичайно, що у нас є управлінські системи, ERP-системи, котрі розвиваються і дають нам можливість працювати з цифрами і працювати з аналітикою оперативно. Тобто ми можемо дивитися на періоди, що от зараз ідуть. Аналітично дивитися на різні аспекти, дивитися під різними точками зору на нашу діяльність. Потім у нас є CRM-система, система CPQ. Система CPQ, вона дозволяє систематизувати і більш ефективно використовувати прайсинг нашої продукції і забезпечити контроль проходження замовлення від стадії знайомства з клієнтом до стадії видачі на виробництво і стадії відвантаження. Є багато інструментів, котрі ми маємо, але поки що не повною мірою ще використовуємо. Це стосовується в тому числі цілого ряду інструментів по систематизації роботи з клієнтами. Тут треба знайти user-friendly можливості, я їх називаю. Тобто це треба зробити так, щоб менеджери з продажу використовували можливості системи
як свої робочі інструменти. І тут є два аспекти. По-перше, ці робочі інструменти повинні працювати на споживача, власне, на менеджера з продажу. Ну і по-друге, існує резистентність до нового. І треба переконати менеджера з продажу, щоб він використовував. Тут треба баланс певного адміністративного переконання до такого, щоб менеджер з продажів сам осознано почав це використовувати. Але ми активно розвиваємо ці механізми і ці інструменти вже дали доволі суттєві, в тому числі економічні ефекти з точки зору виходу на нових клієнтів, з точки зору систематизації прайсингу, більш системного ціноутворення, також з точки зору автоматизації документообігу, виключення помилок, виключення так званого людського фактору. Тобто там є дуже багато. Які ключові? Це час роботи з клієнтом, ну, час обробки якогось там замовлення, або це якраз зменшення цього браку, який виникає. Ну, от ви два основні перерахували. Ви затронули питання автоматизації. Наскільки воно сьогодні є ключовим для цифрових систем? І наскільки її автоматизація використовує методи штучного інтелекту і далі? Чи будуть вони використовуватись більше? Ми не використовуємо поки що штучний інтелект в наших IT-системах. А якщо подивитися вперед, взагалі на індустрію, скажімо. Всі використовують, наприклад, ChatGPT. От ви ж використовуєте? Обов'язково. Я використовую. Більшість наших співробітників використовує. Зараз у нас вже навіть є копайлоти, Да. в наших комунікаторах і так далі. Але якщо ми говоримо про наші in-house ERP-системи, там поки що немає штучного інтелекту. Але можливості розглядаєте чи ні? І можливості, звичайно, розглядаються. Зрозуміло, дивимося на це все і де його можна використати. Треба ж мати певну задачу, да? Тобто не просто давайте використовувати штучний інтелект. Буде економічне якесь Да, обґрунтування, зрозуміле. Так. Ну, ми бачимо, що штучний інтелект все більше і більше нам допомагає. Не так давно почали ChatGPT використовувати. Буквально, так. Ну, рік. Рік, да. Да. Зараз вже більшість використовує. Якщо на рівні ChatGPT і юзер, а якщо взяти ChatGPT або якась шиї-система і поруч бізнес-система, це вже інший рівень використання. Я розумію, так. Да. Ну, це ще от наступний крок. А є приклади, чи знаєте ви, наскільки воно, в принципі, чи є якісь вже там цікаві бенчмарки або кейси використання? Є багато кейсів, і вони постійно з'являються. Більш на консюмер ринку воно відбувається за рахунок чат-ботів. Наприклад, я в 2019 році говорив своїм, що здебільшого функції продажу вони будуть реалізовані за рахунок штучного інтелекту. Але от проєктні продажі, там, де є робота команди, в нашій гаузі, в основному це багато таких проєктних продаж і багато координація команд. Тобто, як правило, якщо ми на переговорах, то там не одна людина сидить, це не дві людини говорять. І це не тільки ти працюєш з закупками. Так, ти працюєш з закупками, якщо ти продаєш. І твій інтерфейс часто це закупки, але ти так само працюєш із виробництвом, бо, власне, виробництво є твоїм клієнтом. Ти працюєш з фінансами. Зачасту ти працюєш так само з піар-функцією. В чому це полягає? Якщо, наприклад, твоя продукція декарбонізована, і клієнт може використати це як промоушен своєї продукції, то це ж також треба донести. Тому, як правило, ми працюємо з більш складними продажами, котрі усвідомлюють комунікацію на різних рівнях. І тут людська комунікація залишається важлива. І от навіть після того, як ковід закінчився, поновилися зустрічі, і видна ефективність особистих зустрічей з точки зору результату, а також з точки зору пошуку рішення. Тобто навіть якщо ми щось автоматизуємо як процес, або дивимося там, де можна всередині зробити, то
контакт бізнес-клієнт, він все рівно фокусується на такому міжлюдському. Ну, Ми ж люди. абсолютно. Ну, елементи так, елементи будуть. І, звичайно, що зараз, наприклад, пошук інформації, він дуже спрощений. Зараз тобі треба на зустрічі розуміти і вже влучно давати інформацію, тому що інформації є дуже багато. І клієнт, як правило, він підготовлений до зустрічі з тобою. Я чую, що дуже трансформується розуміння терміну клієнтоорієнтовність. Це одна з наших цінностей. Що ми сьогодні вкладаємо? Цінність клієнтоорієнтовність, вона як була, так вона і залишається. Це те, що компанія в своїх бізнес-процесах вона зорієнтована на клієнта. Клієнтоорієнтовність – це певний критерій. Якщо ми з вами говоримо про лін-технології, вона полягає в тому, що ви відкидаєте все зайве. От як розуміти, що зайве, а що не зайве? Який критерій? І критерієм є клієнт. Якщо клієнт за це платить, то воно не зайве. А якщо клієнт за це не платить, то воно зайве. Таке цікаве питання вже навіть не про те, де ми сьогодні. Компанія 18 років. Якщо взяти плюс 18, з вашим досвідом розуміння трендів десятків років до цього, що буде далі і яким може бути Метінвест? Ну, треба розвиватися. Зараз є тренд декарбонізації. І ми маємо шанс дуже добре в ньому взяти участь. Це обкатиші DRI класу, це і виробництво HBI, це виробництво електросталі, і також модернізація, розвиток українських підприємств, розвиток європейських підприємств наших, розвиток мережі дистриб'юції в Європі, яка підтримувала продажі нашої продукції. Тому найближчі, ну не знаю, як 18 років, але 10 років нам точно є що робити, і це приблизно зрозуміло. Через 10 років вже будемо ближче бачити, що робити наступні 8 років. Ми розуміємо, що зараз поки що нема адекватних замінників сталі. Тобто сталь, вона певним чином унікальна з точки зору матеріалу для виробництва маси речей. Існувало дуже багато намагань її замінити, починаючи від алюмінію як такого, закінчуючи, наприклад, пластиком, як пластикова арматура. Але виходить, що в кінці кінців з точки зору механічних властивостей, і також з точки зору собівартості, в тому числі з точки зору собівартості, сталь вигравала і буде вигравати. І сталь – це 100% recyclable product. Його можна використовувати, в принципі, безкінечно. Тобто цикл 40 років, 45 років, 50 років ти можеш цю сталь переробити, на відміну, наприклад, того ж самого пластика, який ми поки що не навчилися, як його переробляти. Ти взяв цей стаканчик пластиковий, ти його викинув, потім Швидко зробив, швидко використав. потім він десь в Тихому океані, ці гори цього пластика. Тобто екологічний імпакт сталі, а ще й декарбонізованої сталі, він буде мінімальний. І це продукт, який можна використовувати будь-де. Можна все зробити з сталі. Майже все зробити з сталі. Нам є чим займатися, і є в нас і сировинна база, є і ринок, є команда спеціалістів. Треба просто брати і робити. Наша традиційна рубрика «Бліц». Сьогодні це одне головне питання. Це топ-декілька порад до ведення успішних переговорів або створення успішних взаємовідносин з партнером, клієнтом, з будь-ким. Якщо ти хочеш побудувати взаємовідносин з будь-ким, ти повинен
зрозуміти, що ти можеш дати. Не взяти, а дати. І якщо ти з таким настроєм заходиш в взаємовідносини, то є шанс, що ти їх побудуєш. Є шанс, що ти можеш бути корисним. Тому що, в принципі, бізнес – це сервіс. Бізнес – це послуга. І успіх має той, хто найкраще цю послугу може надати. Треба слухати. Ви знаєте, яка перша стадія продажу будь-якого? Зрозуміти потребності. Найбільша помилка – це коли людина зразу починає переходити до презентації. Спочатку треба зрозуміти, що треба. Для цього треба слухати. І після того, як ти вже зрозумів, що треба, ти зможеш запропонувати, якщо в тебе є, щоб цю потребу задовольнити. А що стосується переговорів, є така порада, до переговорів треба готуватись. Є різні формати, є різні шаблони. Зрозуміло, що треба ставити ціль на переговори. Але треба знайти час перед переговорами і подумати, з ким ти ведеш переговори, які інтереси в цієї людини, які інтереси в тебе, які ти завдання собі ставиш на ці переговори. Головне знайти спільне. Тому що, звичайно, що можна сфокусуватися на розбіжностях, зразу про ціну починати говорити, але щось спільне, є якийсь інтерес. Якщо він купує твою продукцію, значить треба ця продукція. Це вже спільне, це вже добре. Зараз більшість переговорів – це переговори колективні. І якщо ти йдеш з групою, то треба цю групу перед переговорами зібрати і подивитися, у кого куди мозги смотрять. Тому що буває по-різному. Це різні є техніки. Але це от основне з практики. Дмитре, час чаювання і час Кавування. Кавування. Я чай. Можливість поспілкуватися за рамками професійної тематики більш особисто, я б сказав. Сьогодні субота, абсолютно нестандартна субота в рамках того, що ми проводимо інтерв'ю. Якщо брати суботу-неділі як традиційно дні, які поза професійним життям знаходяться, поза роботою, чим вони для вас є, чим наповнюєте? Хто вам сказав, що субота-неділя знаходиться поза професійним життям? Традиційно. Субота-неділя – це час, коли ти можеш переїхати з одного місця на інше місце. Тому що, наприклад, от сьогодні я поїду в Кошицю. І в понеділок буде там зустріч з нашим клієнтом UST Кошиці. І часто от вихідні – це якраз час, коли ти можеш подорожувати, тому що з розвитком онлайн тобі ставлять зустрічі в робочі дні, як правило... Не дивлячись, де ти знаходишся. Не дивлячись, де ти знаходишся. Зараз ми ж працюємо в багатьох місцях. Тому в суботу це дуже хороший час для того, щоб змінювати локацію. Якщо піти трошки глибше про те, що між роботами, чи це час відволіктися, подумати, почитати, не знаю, щось інше зробити? Буває час почитати і в робочий день, наприклад, ввечері. Розумієте, з моєю роботою ти так не виділяєш, що от тебе субота-неділя, це завжди ти нічого не робиш. Питання хобі для мене завжди було таке, от обов'язково треба мати хобі. Слухайте, яке у вас хобі? Я відповідаю кулінарія. Я люблю кулінарію. А як ти, каже, почав займатися кулінарією, да? Ви ж хотіли запитати. Я кажу, я з жінкою розвівся, коли мені їсти хотілося. А грошей багато не було. Класний стимул. От я і почав готувати, а потім звик. Тому хобі – це питання таке відносне. Мені дійсно подобається займатися тим, чим я займаюсь по роботі. От в мене так співпало. Це і спілкування з багатьма людьми, з клієнтами, з постачальниками, а також спілкування зі співробітниками, якась
передача знань, обмін якоюсь інформацією. І це цікаво. Потім ще такі хобі пов'язані з різними соціальними активностями, які ти можеш проводити час разом з клієнтами або спілкуватися з іншими людьми. Наприклад, мені подобається рибалка, мені подобається полювання. Мені, наприклад, дуже подобається відвідувати картинні галереї, живопис. Я намагаюся, якщо я десь буваю, то зайти в музей і подивитись. Я для себе такий визначив час, що треба на це приділяти від години до 1,5 години. Навіть якщо ви йдете в Лувр, після того, як ви там побудете 1,5 години, ви перестанете сприймати. Ви емоційно вже не будете сприймати витвори мистецтва. Ти можеш піти в музей і подивитися одну картину. Одну. І це може тебе збагатити, і це може тебе наштовхнути на певні думки, в тому числі і по роботі. Тому різні в мене є хобі, а основне моє хобі – це те, що я роблю. Я дійсно люблю те, що я роблю. Я дійсно це люблю. В цьому сенсі мені повезло. Дякую, це було дуже відверто, і саме цього я очікував. І зворотня, як фінальна частина нашої розмови, це після того, як я задавав багато питань, є можливість просто задати будь-яке питання мені, і я, як завжди, намагаюся чесно, відкрито відповідати. Яке у вас хобі? Хобі – це те, що з'явилося майже 2 роки тому. Зранку я встаю набагато раніше, і на 7 їжджу на тренування на айкідо. Я знайшов для себе це Як давно? вже 2 роки майже. Круто. І це для мене стало не тільки, як кажуть, мистецтво бою. Це шлях гармонії, шлях знаходження себе, сили всередині себе, більше розуміння навіть себе через те, що я роблю. Так, це в мене так само було біг. Тобто така фізична активність. Взагалі фізична активність доволі регулярно займаюся, просто ці активності вони змінюються. І був певний час біг, така як циклічна активність, що ти біжиш після там певного кілометра, в тебе так трошки прояснюються думки. І як не дивно, ви знаєте, мабуть, що фізична активність, особливо зранку, вона дає енергію. Дивно, там зранку пробіг 8 кілометрів, а енергії є багато. Більше, ніж якби ти там поспав довше. Дякую вам. Дякую. Дякую за спілкування.